Позитивний приклад, схоже, заразний. Після запуску Дунайського експресу в мерії Одеси заговорили про міський електропотяг такого ж рівня комфорту. З урахуванням досі невирішених логістичних проблем мешканців селища Котовського, особливо в пікові години, у міської влади є пропозиція відкрити залізничний маршрут Одеса-Східна, Одеса-Головна. Мер Геннадій Труханов на щотижневій апаратній нараді повідомив, що мав попередню розмову з керівництвом «Укрзалізниці» і отримав підтримку цієї ініціативи. Профільний заступник міського голови Сергій Тітюхін вже отримав завдання до кінця опрацювати питання запуску електрички. Також прошу, Сергій Николаевич, то, о чому ми з вами говорили, говорили з руководителем «Укрзалізниці», можливість такого, не знаю, поїзда, електрички, скоріше всього, це буде електротранспорт якийсь. От станція Восточна, Суворовський район, сортировочна, її знають більше люди, по-простому. В Суворовском районе движение вот такой электрички от станции до ЖД вокзала, что существенно бы разгрузило также поток транспорта, пассажиропоток в нашем транспорте. Посмотрите, при той идее, которую я высказал, отнеслись достаточно, ну, на мое удивление, достаточно так положительно. Надо посмотреть, что для этого надо, и, конечно, посчитать, що це буде стоїти. Нагадаю, мешканцям Суворовського району і досі проблемно дістатися центру міста, особливо вранці. Уся надія на таксі та на легальних перевізників, у яких тарифи в кілька разів вищі, ніж у маршрутках. Питання міської електрички Одеса-Східна, Одеса-Головна особливо актуальним було цього літа, коли селище Котовського паралізували після страшної зливи. Тоді представники транспортної комісії міськради на пропозицію журналістів і громадських діячів розглянути питання залізничного транспорту в межах міста ніяк не відреагували.